ефіру, і у нас в ній. Да, у нас є дуже важливий гість, зараз ми вам його покажемо. Отже, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль продовжує своє європейське турне. Після Берліна, де він зустрічався з президентом Штайнмаєром і канцлером Шольцем, і домовлявся про поставки в Україну таких потрібних нам видів озброєння, як важкі танки «Леопарди», нарешті надсучасні системи ППО «Айрістет». Сьогодні Денис Шмигаль вже в Брюсселі, де почала працювати Рада Асоціації України Євросоюз. Головне питання, як Україні від кандидатства у ЄС перейти до членства в Єврородині. Прем'єр уже провів цілу низку зустрічей з впливовими європейськими чиновниками. Просто зараз він направляється на зустріч до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн і має буквально 10 хвилин для того, аби коротко нам розказати про те, про що вдалося договоритися вже з європейськими чиновниками. Пан Денис, вітаємо вас. Вітаємо, Денис Анатолійович. І перше запитання щодо зброї. Скажіть, будь ласка, ви поговорили вчора з президентом Німеччини, чи є обіцянки нового постачання озброєння, яке так необхідно зараз для фронту? Німеччина вже постачає Україні надсучасне озброєння. Ми вчора зустрічались і з канцлером Німеччини, і з президентом Німеччини, і з всіма керівниками політичних груп і фракцій парламенту. Звісно ж, ми говорили про три речі: про озброєння, про фінансову підтримку і про санкційні заходи щодо Російської Федерації. Звичайно, Німеччина готова продовжувати і розширювати постачання зброї, яка вже надходить до України. Це стосується і системи IRIS-T, це надсучасна система протиповітряної оборони, це сучасні Panzerhaubitze 2000, інші засоби для ведення бойових дій. Ми також обговорили перспективи постачання важкого броньованого озброєння для України. Це і танки, це і броньовані автомобілі, і бронемашини. Фактично перспектива є. Ми працюємо над цим на рівні і міністрів оборони. І саме головне, що Німеччина готова підтримувати Україну до нашої перемоги і постачати нам все необхідне озброєння. Крім цього, звичайно, ми обговорювали і фінансову підтримку в наших відносинах з Європейським Союзом в частині макрофінансової допомоги. Ми обговорювали підтримку через Міжнародний валютний фонд. Крім цього, проговорили нові санкції у 8-му пакеті, заборону віз для росіян, обмеження їх поїздок в Європу. Ми проговорили обмеження цін на нафту і на газ і можливість повного ембарго купівлі нафти і газу, а також масу інших питань, важливих для нашої перемоги. Так, будь ласка, я так розумію, сьогодні основне питання все ж таки це інтеграція України до Євросоюзу. На якому етапі цього шляху ми знаходимось, що залишилось нам? І чи можна говорити про якісь дати вже? Сьогодні відбулася чергова Рада Асоціації. Україна, незважаючи на війну, чітко реалізовує свої амбіції стати членом Європейського Союзу. Після того, як ми отримали статус кандидата, ми дуже прискореними темпами, маючи консолідацію в нашому суспільстві, в нашому політикумі, виконуємо 7 необхідних умов, які були супутніми умовами для отримання статусу кандидата. Ми також виконали більше ніж на 65% угоду про асоціацію, яка є невід'ємною частиною і має бути обов'язково виконана для того, щоб відповідати копенгагенським критеріям. І це дає можливість, власне, стати членом Європейського Союзу. Ми маємо амбіцію до кінця цього року виконати всі необхідні умови для того, щоб зайти в так звану процедуру переговорів, яка є останнім кроком перед вступом до Європейського Союзу. Тобто, власне, ми робимо все можливе і надзвичайно швидкими темпами. І, чесно кажучи, наші європейські колеги не очікували, що Україна буде так швидко реалізовувати і злагоджено, як єдиний механізм, реалізовувати всі ці європейські відповідності директивам Європи. Денис Анатолійович, я хочу ще повернути вас в вчорашній день і в переговори в Німеччині, і, зокрема, переговори щодо місії Європейського Союзу і ООН на Запорізьку атомну станцію. Скажіть, будь ласка, коли ця місія може стати можливою, і чи виходили вже з цією пропозицією до росіян? І вчора, і сьогодні ми дуже глибоко обговорювали питання Запорізької атомної станції і місію, яка була там, від якої ми очікували значно більших результатів, від місії МАГАТЕ, я маю на увазі. І, звичайно ж, та ситуація, яка сьогодні відбувається на Запорізькій станції, коли вчергове автоматика виключає лінії електроживлення, коли блоки працюють на
власні потреби виробляють електроенергію, коли ми знову знаходимося в надзвичайно небезпечній ситуації. Звичайно ж, європейські, німецькі політики мають велику напругу через цю ситуацію. Вони розуміють, що це ядерний шантаж Росії. І ми, звичайно ж, обговорювали можливості миротворчої місії Євросоюзу, ООН, інших країн-союзників на цю станцію. Повна демілітаризація від присутності російських військ на цій станції, працівників Росатому на цій станції. Тобто станція має бути під українським контролем з миротворчою місією. Це ми широко обговорювали на всіх щаблях політичних і в Європі, і в Німеччині. Звичайно ж, політики підтримують такі підходи. Стосовно організації, будемо працювати спільно з нашими партнерами. Тут поки що конкретної дати або конкретного механізму поки що не визначили, лише політичне обговорення. Ми розпочали, але дуже активно, і, звичайно, це те, що хвилює сьогодні європейців. Так, будь ласка, ви вже зачепили цю тему про те, що і вчора, і сьогодні багато вам доводиться говорити про санкції, які можуть бути нові, скажімо так, подарунки нашим сусідам-окупантам. Ключові речі, які ми просимо і вимагаємо, це, звісно ж, повна заборона віз. Тут ми говоримо про туристичні, студентські візи, для того, щоб росіяни не їздили, не платили гроші, які заробляють на цій кривавій війні, для того, щоб вони не розважались на європейських курортах і ресторанах, вбиваючи українців в той же час одночасно. Звісно, ми говоримо про заборону експорту Росією газу і нафти для російських споживачів, тому що це наповнює російський бюджет, з якого вони фінансують вбивство українців. Звісно, наступний і дуже важливий етап – це відключення від SWIFT всіх російських банків, включно з «Газпромбанком». Після того, як буде заборона на експорт нафти і газу з Росії, це очевидні речі, які мають бути зроблені. І ще цілий ряд санкцій, які ми пропонуємо для восьмого пакету, і сьогодні йдуть дискусії. Вони непрості, тому що вони напряму впливають на європейську економіку, на європейських споживачів, тому це складна дискусія в європейському політикумі. Але, звичайно, ми продовжуємо свою роботу, створюємо відповідний політичний тиск, переконуємо наших європейських колег, переконуємо європейське суспільство в необхідності таких дій, оскільки Європа наступна після України. Ми бачимо, про що говорять росіяни на своїх шоу, каналах. Вони говорять про Польщу, про країни Балтії, про Німеччину. І це вагомий аргумент для європейського суспільства, для європейських політиків про те, що ця війна не лише війна України, це війна всієї Європи. Європа дуже відчуває гібридні впливи Російської Федерації на європейську економіку, європейське суспільство. Пане прем'єре, скажіть, будь ласка, за цю добу чи вдалося вам вхопити настрої населення в Європі? Чи готові вони терпіти холодну зиму? Що говорять вам німецькі посадовці, європейці, європейські посадовці? Наскільки оці всі протести, вони інспіровані Російською Федерацією? Наскільки вони поширені, такі настрої, на весь Європейський Союз? Звісно ж, впливи Росії на настрої населення, на тиск на європейський політикум, вони колосальні. Ми маємо це розуміти. Ми маємо цьому протидіяти так само, як і військовій агресії. Ми спільно з нашими європейськими партнерами робимо все можливе для цього. Звісно, суспільство в Європі сьогодні ділиться на тих, хто готовий терпіти і глибоко розуміє, що означає російська гібридна агресія, що означає російська агресія військова. Є, звичайно, частина населення, яка сьогодні розмірковує абсолютно споживчими категоріями. Звичайно, вони сьогодні дуже переживають про свій гаманець і про збільшені рахунки. Але і Німеччина, і Європа готові до проходження, до складного проходження цього опалювального сезону. І ми бачимо, що він буде для Європи не менш складним, ніж для України, оскільки Росія всіляко обмежує постачання енергоресурсів в Європу. Європа готувалась і готується до цього, наповнює свої сховища. Тобто ми робимо майже однакові кроки, накопичуючи газ, накопичуючи вугілля, шукаючи альтернативу, застосовуючи енергозберігаючі технології. Але Європа, крім цього, пішла ще одним шляхом. Вони закликають до скорочення енергозатрат і населення, і промисловість, і рухаються таким чином. У нас це теж відбувається, на жаль, через воєнні обставини. Ми також скоротили споживання газу через те, що цілий ряд підприємств зупинився, через те, що багато людей, на жаль, покинуло Україну. І сьогодні є
біженцями в Європі. Але в будь-якому випадку ми впевнено спільно з європейцями дивимося вперед. І я переконаний, ми пройдемо і витримаємо всі разом, тому що в єдності наша сила. І до цього ми закликали європейських колег, європейських політиків. Це вони мають комунікувати зі своїм суспільством. Або ми в єдності пройдемо цей складний опалювальний період і вийдемо надзвичайно сильними і переможцями, або Росія роз'єднає нас всіх і в результаті програють всі. І це дуже важливий меседж, який також ми обговорювали з політиками. Денис Анатолійович, ну дуже хотілося б розширити, що називається, на Україну оце питання і цю тему, і поговорити з вами детальніше про наш опалювальний сезон, про його перспективи. Давайте заплануємо цю бесіду з вами вже за кілька днів. Я по вашому поверненні. Ми стежимо просто за вашим часом, ми знаємо, що у вас хвилини на хвилину зустріч з Урсулою фон дер Ляйн, тому відпускаємо вас, дуже вдячні вам за це оперативне включення. Спасибі, прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль.